Полонини у полоні, доля вітряків на Боржавському хребті поки невідома. Невикористана допомога, шокуючі умови життя ромських дітей на Мукачівщині. За мужність і героїзм в Ужгороді нагородили лісівників, які захищали державу. Як побороти недугу? Ситуація з туберкульозом на Закарпатті – одна з найгірших в Україні. Патріотичне виховання, мужність та любов до країни прививають берегівським школярам. Підсумовуємо п'ятницю. Мої вітання. Час пік, як завжди, зі свіжими новинами. Надія Савченко оголосила про голодування. Народний позафракційний депутат України під час судового засідання з обрання їй запобіжного заходу нагадала про своє голодування в російській в'язниці. Мовляв, виходить на голодування і показує ще раз усім невіруючим, що перебуває під камерами. Дотепер, каже, були докази лише у ворога, що вона голодувала 83 дні і 6 днів сухого голодування. Ну, а тепер будуть такі докази і в українській владі. Нагадаємо, в суді Києва сьогодні обирали запобіжний захід для народного депутата Надії Савченко. Нардепу загрожує арешт без можливості застави. Раніше, 22 березня, Верховна Рада проголосувала за зняття недоторканності і надання дозволу на арешт Савченко. Економічна політика цієї влади – справжній кретинізм. Таку заяву зробив народний депутат України і лідер партії «За життя» Вадим Рабінович в прямому ефірі телеканалу «NewsOne». За його словами, розрив економічних зв'язків із Російською Федерацією завдасть катастрофічної шкоди Україні. За словами політика, нам потрібно не випрошувати кредити на Заході, а відроджувати власне виробництво заради порятунку економіки. Звісно, якщо ми йдемо по путі самоуничтожения, то це розумний, правильний путь. Самая большая динамика за прошлый год, который дал статистическое управление нашей страны, это с России. Самые большие поступления у нас валютные от гастарбайтеров в России, самые большие поступления от торговли. И мы же, опять же, туда огромную сумму товаров продаем. Примерный объем, вот как они сказали, 3,5-4 миллиарда. Да? То есть туда-сюда, в две стороны 7 миллиардов, да? Правильно? Бейте, крушите страну, крушите 7 миллиардов. Нам еще не хватало. Они за миллиард готовы вырубить пол леса нашей страны, Карпаты оголить. И кричали, что пришел миллиард, вот молились, падали, бились везде. 7 миллиардов зарубить просто потому, что тебе хочется языком что-то сказать. Люди добрые. Но я не знаю. Я единственное, что могу сказать, это зло, но я вам скажу. Ну, в конце концов, если они действительно разорвут все отношения и прекратят поставки, то 51% партия «За життя» точно получит в стране в скором... Полонини у полоні. Бути чи не бути вітрякам на Боржавському хребті? Про це вкотре заговорили на Закарпатті. Два райони – Воловецький та Свалявський – за, Міжгірський – проти. Одні отримують фінансові преференції, інші втратять. Одним – нічого втрачати, в інших – багато чого на кону. Тож далі про вітряки, їх розташування та полеміку. Фундамент кожного вітряка Ботіївської ВЕС встановлено на 16 палях діаметром 1,2 метри та глибиною до 28 метрів, що дорівнює висоті 9-поверхового будинку. Під кожну установку використано 115 тонн арматури. Навіть без фундаменту вітряк важить близько 400 тонн. Можливо, саме такими характеристиками володітимуть вітряки на Боржавській полонині, що не може не лякати тамтешніх жителів, які опиняться у безпосередній близькості до вітрових велетнів. Нарікають, втратиться первозданна краса, атмосфера та енергетика. Десятки тисяч людей проходять зимою, літом, дуже різні люди. І вони приходять туди саме за цим особливим станом, який дають гори. І він просто щезне. Я дивуюся тому, як люди цього не відчувають, що щезне той чудовий стан. Я буквально тиждень тому був у Молдавії і спеціально зупинився під вітряком, трошки меншим, ніж ті, які плануються на Боржаві. І ну, там не буде тої радості, того шуму вітру, там буде шум просто тих лопастей. Карпатич уже кілька років проживає у понизі полонин. Тут і його родина. Полюбили місцину через її недоторканність та віддаленість від цивілізаційного гамору. Тож чоловік не бажає сусідувати з вітряками. Хочеться, щоб дітки могли на тій полонині так само і спостерігати, як я, таку чистеньку, бархатну. Я її як бархатну відчуваю. А просто ну, ті техногенні штуки, як оці от антени, між якими ми зараз знаходимося, ну, вони просто... Не буде картинки.
Тільки негатив бачить і босий Василь. Чоловік, який десятиліттями провів відлюдьком, блукаючи Боржавою, переконує, люди втратять набагато більше, ніж здається на перший погляд. Громовища старіє, де часто молнії б'ють на Боржавському хребтові. Потім там є ще аномальні зони, що можна потірятися, яко не знає ходити. Потім у нас, крім цього, ще є іменно на Боржавському хребтові росте чорниця. Його коріння тягнуться до відомої родини Відунів. Він знає мову вітру і впевнений, той не бажає крутити лопаті. А ще чимало шкоди завдасть випромінювання від генераторів та турбулентність. Крім естетичного, фона будуть нарушати, є, називається, віхріві потоки. То залежить турбіння або лопасні. Та вони создають собі потоки віхріві. Та коли йде віхрівий поток, то може уничтожити саму чорницю. Там, крім ще цього, фауна і флора. Комахи є такі, що рідкісні. Побоюється, щоправда, очевидніших наслідків і житель Пилипця. Пан Тарас пригадує ті часи, коли село тільки долало депресію, і сюди потягнулися туристи. Усе це може перекреслити вітровий парк, який буквально нависатиме над людьми, бізнесом, туристичною галуззю. Приблизно 1000 людей є самозайнятих в селі Пилипець, плюс десь 3000 за підрахунками – це є люди, які працюють по найму. Тобто 4000 зайнятого населення. Якщо беремо історію, то 10 років назад 70% пилипчан – це приблизно 1500 населення – їздили на заробітки. Сьогодні це складає 10%. Це перше, чому є супротив. По-друге, кожен турист відкликається, що він хоче дику природу. Це однозначно, воно популяризується. Після того, як нема Криму, то єдині гори, які лишилися – Карпати. Пан Тарас аж ніяк не проти альтернативної енергетики. Втім, як тутешній чоловік справи каже, людей не повідомляли належним чином, тому і виник супротив планам інвестора. Вітряк має охоронну зону 400 метрів по радіусу. Тобто це означає, що в радіусі 400 метрів – це охоронна зона, і туди ніхто не піде. Під лопасть ніяку людина не піде. Тобто є населення, люди, які живуть за рахунок ЄФІН. Чітко, тобто назбирав літом кошти, і він за рахунок цього цілий рік живе. Підняли сильно екологи, тому що розуміючи, що туди підуть машини, піде тона бетону і так далі, для гір, як це буде. Тобто з цієї сторони населення чітко проти. Проти вітрового парку і пан Володимир. Чоловік значну частину життя облаштовував свій туристичний куточок на схилах Гимби. Каже, не надто мріє бачити з вікна 100-метрових колосів. На гірськолижних курортах ніде я не бачив вітряків. Недавно повернувся з Закопане. Перед Закопане, з правої, з лівої сторони, є там 10 чи 15, скільки вітряків. Але на самому курорті їх немає. Це однозначно говорить про те, що люди вже це пройшли і знають, що це таке. Турист, який приїжджає, хоче бачити природу, чисту природу, яка є на сьогоднішній день, і не хоче бачити, думаю, що не хоче бачити, щоб на горі було 50 вітряків і 50 потужних пропелерів висотою 100-150 метрів, які крутяться над головою. Туристичну галузь як пріоритетно підтримують її місцеві очільники району. Тут вкотре наголошують, інвестору пропонували інші місця для вітряків, де б вони не шкодили. Натомість такі пропозиції відкинули, не прислухавшись. У нас нема ніяких аргументів, які б ми сказали, що ми проти зеленої енергії, тобто проти оцих же вітряків, про які ви сказали, але одне прохання і бажання, щоб цей напрямок діяльності нам ні в якому разі не заважав розвивати туризм. Тобто той напрямок, який вже для району несе якісь певні надходження. А от позитив і чималий відзначають райони, які й дали добро на зведення вітрового парку. Офіційний Воловець та Свалява, де з туризмом трохи проблемніше, бачать фінансову вигоду. Після того, як будуть висновки експертів, вплив на екологію, вплив на іншу інфраструктуру, тоді лише після того будуть розглядатися ті питання. Все. Більше нема тут великого ніякого ажіотажу і не може бути. Не потрібно нікого звинувачувати в якихось смертних гріхах, чуть ли не все дали і вже
післязавтра ті будуть вже вітряки крутитися на Буржавському хребті. Ми зустрічалися, наприклад, з представником інвестора турецького, який походу в них в планах, наприклад, другий етап, наприклад, будівництва вітрових електростанцій, це на піку і по цьому хребтові. Тут, наприклад, не можна однозначно казати, тому що чекаємо, як се каже, висновків як екологів, так і людей. Якщо говорити про довгу перспективу, то фактично зараз, наприклад, основна маса населення Буківця живе за рахунок, особливо літом, наприклад, збирання ягоди яфіна. Самі вітряки безпосередньо, що б вони казали екологи, я думаю, що вони вплинуть на процес збирання і походу, наприклад, на урожай. Тож наразі виникла дилема – альтернативна енергетика чи все-таки туризм – пріоритет для області? Адже питання вже давно вийшло за межі районів. В області навіть створили спеціальну депутатську комісію з вивчення цього питання. Комісія не буде давати або висновок, що надати, або висновок, що не надати. Однозначно, ми на себе такі повноваження не брали. Наскільки ми коли створювали комісію, це вивчити об'єктивність всіх причин, які там є. Бо дуже багато визвало резонанс якраз в цьому середовищі, там де ці люди проживають. Ми вивчаємо зараз ці всі питання і будемо максимально людей інформувати про доцільність їх встановлення чи недоцільність взагалі. Тільки вивчивши всі за та проти, переконує депутат, можна дати чітку відповідь, будувати чи ні. Такої думки притримуються і науковці. Те, що інвестори вкладають кошти в альтернативну енергетику, це є позитивний факт. Карпати є сприятливим регіоном для розвитку вітроенергетики. Втім, кожен подібний об'єкт, коли буде споруджуватися, наша позиція повинен пройти детальний екологічний аналіз, наскільки це буде чи шкідливо, чи корисно для того середовища, в якому буде споруджуватися відповідні об'єкти. Хто переможе – капітал та альтернативна енергетика чи потенційні втрати капіталу від збитків туристичної галузі? Питання, відповідь на яке ще слід отримати. Не шпорив по магазину, тому й потрапив у кайданки. Патрульні Ужгорода оприлюднили відео, як затримали крадія, який хотів пограбувати магазин на вулиці Краснодонців. О 21-й годині правоохоронці отримали повідомлення, що в магазин незаконно проникла невідома особа і не шпорить по приміщенню. Вони оперативно прибули на місце і застали злочинця за справою. Він, певно побачивши патруль, сховався в кутку магазину. Чоловіку одразу одягли кайданки. Він відмовився пояснити причину проникнення в приміщення. Але згодом патрульні з'ясували, що чоловік намагався викрасти з каси гроші та кілька пачок цигарок. На Закарпатті підсумували тижневі командно-штабні навчання. Відбувалися вони в умовах максимально наближених до реальних. Із 19 до 23 березня підрозділи ДСНС спільно зі службами життєзабезпечення області ліквідовували надзвичайні події та ситуації природного і техногенного характеру, пов'язані з підтопленням населених пунктів, наслідки буревіїв, аварій на продуктопроводах та хімічно небезпечних об'єктах. Сьогодні в залі Закарпатської ОДА підбили підсумки і визначили тих, хто впорався із завданнями найкраще. У Закарпатській ОДА підбили підсумки командно-штабних навчань з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми Закарпатської області. Випробування проходили впродовж цього тижня – з 19 до 23 березня. Наші структури отримали якісь відповідні знання. Наявності ми відчули, як ми повинні взаємодіяти. Була проведена реальна евакуація 350 чоловік і на всіх етапах було відпрацьовано належним чином. Реально люди збиралися, реально вивозилися, реально розселялися. Так що бачу великий сенс і великий позитив від таких от навчань. Основна мета проведення навчань – вдосконалення злагодженості та оперативності в роботі всіх служб у разі виникнення надзвичайних ситуацій та виявлення проблемних питань, які можуть призвести до зниження рівня готовності. Абсолютна більшість голів ради реєстрації були присутні на засіданні і доповідали особисто. Це дуже важливо, тому що видно розуміння ситуації, яка відбувається на території району, і заходи, які необхідно вживати саме вам. Голова райдержадміністрації, голова міськвиконкому здатен один-єдиний на території району міста правильно організувати роботу, залучити всі служби, які мають задіятися. І це важливо, що ви були на комісії, що ви були безпосередніми учасниками і правильно і адекватно оцінювали ситуацію.
В Відні передбачали сходження з рейок пасажирського потягу внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, ДТП на автошляхах, витік хлору насосно-фільтрувальної станції, а також ускладнення погодних умов, у результаті чого виникали підтоплення населених пунктів краю. Мушу відзначити той факт, що в Відні майже повністю співпадали з реальними фактами та подіями, які виникають в надзвичайній ситуації на території Виноградівського району. Так, зокрема, повені паводки – це є надзвичайні ситуації, які майже кожен рік зустрічаються на Виноградівському районі. Так, зокрема, по Відні номер 4 було доведено, що підтопляються ряд населених пунктів. Безумовно, на виконання даної відної, на виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації була зібрана комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За підсумками проведених командно-штабних навчань, фахівці ДСНС України визнали Закарпатську область готовою до ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний період та обмежено готовою до реагування на небезпечні ризики впродовж особливого періоду. За мужність та героїзм в Ужгороді нагородили працівників лісових господарств області, які захищали державу у зоні АТО. За професіоналізм, бойову майстерність і вірність військовій присязі в ході АТО на території Донецької та Луганської областей в головному управлінні лісового господарства нагородили представників Воловецького та Свалявського лісництв. Всього ж нагороди отримали 5 чоловік. Проте, як запевнив очільник обласного управління лісового і мисливського господарства Валерій Мурга, охороняти державу закарпатські лісівники готові всі без винятку. Наших людей багато було в АТО. На сьогодні от визнані ці декілька людей, які сьогодні нагороджені. Мені дуже надзвичайно приємно, що от командування Луганська передало ці нагороди, приїхав представник для того, щоб вручити. Ще багато людей є в управлінні свого господарства, які заслуговують на нагороди. Я думаю, що 100% нашої держави вони будуть в повній мірі оцінені і нагороджені всі по заслугам. Близько 150 дельфінів на березі. У затоці Хемелін на південно-західному узбережжі Австралії на берег викинулися більше сотні ссавців. Майже всі тварини загинули. Зараз у живих не більше 15. Дельфіни перебувають на мілководді. Співробітники природоохоронних служб сподіваються, що з припливом вони зможуть піти на глибину. Наразі прибирають туші загиблих особин. У них візьмуть аналізи, щоб спробувати з'ясувати причини їхньої загибелі. Пляжі в околицях закриті для відвідування. Місцевих жителів попередили про загрозу нападу акул. Несподіваний візит працівників соцзахисту. На Мукачівщині комісія навідалася в гості до ромських сімей, аби перевірити доцільне використання соціальної допомоги, зокрема так званих дитячих грошей. Працівники соціального захисту разом із працівниками поліції натрапили на досить неприємну картину. Адже представники ромської етнічної меншини зовсім не порадували чистотою і належними умовами для малечі. Яна Тимчук продовжить. Антисанітарія, відсутність чистого одягу, голод – такі вражаючі реалії існування ромської сім'ї у селі Великі Лучки. Ми хочемо подивитися, в яких умовах живуть діти. Покажіть, відкрити двері. Я на соломиці своє не була вдома. Кажу, відкрити двері, покажіть, як живуть діти. За словами начальника управління соцзахисту Мукачівської РДА, мати 4 дітей цієї родини отримує соціальну допомогу більше 7000 гривень у місяць. Тому працівники соцзахисту вирішили довідатися, чи покращують ці кошти життя багатодітної сім'ї. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас дітей? Я не знаю. У нас держава. 4. Четверо. У Мукачівському районі багатодітних сімей більше 1000. З них ромських – понад 550. Родини перебувають на обліку. До них постійно навідуються представники Центру соціальних служб. Якщо умови перебування загрожують життю, комісія забирає дітей у батьків. Дана особа має на утриманні власних 4 дітей, на які вона отримує соціальну допомогу у розмірі більше 7000 гривень щомісячно. Як ми бачимо, у даному випадку є явно
нецільове використання коштів. Людина не може пояснити, де вона знаходилася у даний за звітній період і де знаходилися її четверо дітей. Єдине, що ми помітили сьогодні, антисанітарні умови, і жоден із діточок не відвідує школу. Будемо також ставити питання про доцільність перебування цих дітей біля мами, тобто про відібрання у даному випадку. Однак руйнує традиційну картину ромського буття сім'я із прізвищем Горват у тому ж селі Великі Лучки. В прийомній родині піклуються про дітей і намагаються покращити побут. Вони прийняли до себе четверо діточок, правда, і отримують більше за попередню родину. Щомісяця майже 16 тисяч гривень. Друге життя з дітьми, ми ходимо потім по різних роботах, я роблю, жінка вдома з дітьми, соціальний захист кошти виділяє нам. На дітей жінка там розподіляє, ми мало на ремонті, діти, слава Богу, чисті, добрі, здорові. У цій сім'ї рідні усі, доглянуті і врятовані від холоду, голоду та інших несприятливих умов. Ми прийомна сім'я, ми затрудились, ми діти, бо любимо дітей, як уже свої. Вибралися як свої, вже так любимо дітки, це наші. Але ми ще не помилимо, ще чуть-чуть, ще тут треба, зараз іде ще, видиш, тут ще треба. Тут мешта йде, все зробить нам зузурки ще тут. А помиюся, а ще завтра йдемо за ламінати, ще тут кладемо. Все вже готове буде. Подібні перевірки умов проводитимуть і надалі. Адже одним доводиться заробляти гроші кров'ю і потом, а інші навіть не можуть раціонально використати те, що їм дала держава, при цьому не працюючи і не виконуючи свої батьківські обов'язки. В Одеській області випав жовтий сніг. Місцеві відверто налякалися. Влада вже відправила зразки снігу на експертизу в Дунайську гідрометеообсерваторію і в Одеський лабораторний центр Державної служби України з питань безпеки продуктів харчування і захисту споживачів з проханням провести лабораторні дослідження. Фахівці вже показали, що кислотність представлених зразків снігу нейтральна. У них присутні частинки піщано-глинистих фракцій, через які сніг і придбав незвичайний колір. Домішки були принесені сильними вітрами, що дув напередодні. Стверджується, що небезпеки для людей, тварин і рослин опади не становлять. Як боротися з туберкульозом? Адже Закарпаття – одна з тих областей, де ця недуга поширена найбільше. Напередодні Всесвітнього дня туберкульозу медики Закарпаття провели прес-конференцію, аби окреслити загальну ситуацію із захворюваністю в області, нагадати про профілактику та діагностику лікування. Одна з головних причин туберкульозу, запевняють медики, це неувага до здоров'я дітей, перш за все з боку батьків. Однак і лікарі відіграють у цьому не останню роль, чому розкаже Владислава Мазур. Мікроскопічний вбивця – туберкульоз – смертельна хвороба, яка винищила не одне покоління людей. Сьогодні щороку виявляють близько 740 нових випадків недуги. Причина тому – паличка Коха, яка провокує смертельну хворобу легень. Випадок переселенця зі Сходу – пана Івана – один із важких. Він ніколи й не думав, що туберкульоз колись зачепить і його. Я ніколи не думав, що я можу заболіти на таке заболювання, як би не було, у мене якихось явних предпосилок для такої болезни. Вот. Ну, никогда с этим не сталкивался. Я бы всем вообще посоветовал очень беречь свое здоровье, на самом деле, очень за ним следить. И вот при первых таких непонятных каких-то симптомах болезни не заниматься самолечением, а именно обращаться к врачам-специалистам. Потому что, ну, в этой болезни, как и в других, очень важен момент, когда ты обратился. Туберкульоз не жаліє ні бідних, ні заможних. Лікування сильно знижує імунітет, вимагає багато коштів. Тим більше, якщо строго не дотримуватися порад лікаря, після інтенсивної стадії лікування, то хвороба повертається. Хвороба бідних, хвороба людей, які в соціальному статусі займають невисокий щабель, але 10 від 10 до 15% епідемічна ситуація по туберкульозу залежить від охорони здоров'я. Хворих на туберкульоз десятки тисяч. Люди навіть не знають про своє захворювання або не хочуть знати і інфікують інших. Старатися йти постійно до лікаря, обращатися, провіритися себе. Ми просто самі себе не проходимо. Не, як вам сказати? Не бережемося.
Ну, я знаю, ну, постійно, ну, робота, ми думаємо, що ми її зробимо, а ми... І все то поступенно, ну, застаріюся, і потім мало тяжелато лікарям, то нічого. На превеликий жаль, цією хворобою можна заразитись простіше, ніж ви гадаєте. Місця, де скупчується велика кількість людей, будь-то лікарня чи громадський транспорт. Вірогідність заразитися зростає в рази. Адже тільки один хворий за рік викидає в повітря біля 7,5 мільярдів бактерій і заражає близько 15 дорослих та дітей. Специфічна профілактика, звичайно, це є вакцина БЦЖ, від якої абсолютно не потрібно відмовлятися. Вона проводиться на третьому дні у пологовому будинку, і тепер, коли є ця вакцина, то її треба робити. Якщо по якимось причинам вона не зроблена, то пізніше, звичайно, загальна мережа знає всі ці показники, коли і при яких умовах її можна проводити. Ситуація в області станом на 2018 рік значно краща. Разом з тим відзначили, що ефективність лікування недуги в області достатньо висока. Серед причин хвороби – неувага до здоров'я дітей з боку дорослих, як батьків, так і лікарів первинної ланки. Свою роль зіграло й те, що систему педіатрії було зруйновано, а сімейні лікарі не завжди мають необхідні знання та досвід. Сьогодні наші хворі 100% вже на протязі декількох останніх років 100% забезпечені всіми видами медичних препаратів. Починаючи від специфічних антимікробактеріальних препаратів першого і другого ряду, це препарати супроводу і інші вироби медичного призначення. В нашому закладі все безкоштовно і в достатній кількості. Щодень наше суспільство вбивають хвороби, і якщо проблема ВІЛ-СНІДу набула широкого розголосу, то таке захворювання, як туберкульоз, обговорюється дуже рідко. Проте, як би там не було, але ця хвороба виліковна. Звичайно, за умови вчасного надання медичної допомоги. У Берегівській гімназії хлопців вчили, як стати справжніми чоловіками. Про мужність, любов до країни та грамотне планування майбутнього розповіли гімназистам та учням першої школи працівники Державної лісової охорони та цивільно-оперативного співтовариства оперативного командування «Захід». Для дітей урок став надихаючим. Вони думали, вели діалог із лектором та приходили до висновків, яка ж їхня особиста роль у сім'ї, суспільстві і як знайти своє покликання. Коли чоловіки стоять попереду і захищають спинами своїх жінок – це правильна модель суспільства. У Берегівській гімназії та першій школі пройшли уроки військово-патріотичного виховання. Усі дії життів розвитку людини, самоосвіта, особистий досвід і коло спілкування. Коло спілкування один за одним нічого не дасть. Коло спілкування вам дасть для того, щоб розвиватися. Заняття в рамках військово-патріотичного виховання мною на Закарпатті сьогодні проведені вперше, дякуючи за запрошення. Але такі заняття були організовані в Луганській, в Донецькій області, в Рівненській області і по всій Україні, де викладають якби, ці заняття офіцери цивільно-військового співробітництва. На першій частині заняття говорили про зв'язок поколінь, вплив дідусів та бабусь на їхніх онуків, теперішніх школярів, від яких залежить наше майбутнє. Дітям розповідали про важливість берегти здоров'я, вчитися та розумно планувати своє майбутнє, бо воно починається тепер. Дуже цікаво було про те, що як потрібно будувати наше майбутнє і що ми маємо зробити для того, щоб досконалюватись і зробити кращим нашу країну. Друга частина лекції – про перемогу виглядом. Для цього чоловікам потрібно мати хорошу фізичну підготовку, вміти поводитись зі зброєю і бути завжди готовим захистити тих, кого любиш. Чоловік має бути в сім'ї як охоронець, як фундамент. Чудово. Мене дуже настроїло це, що за мужність, за батьківщину, відповідати за свої вчинки, любити своїх батьків, своє покоління і так далі. Це для мене дуже вразило і тронуло моє серце. Захід організували працівники Державної лісової охорони та цивільно-оперативне співтовариство оперативного командування «Захід». Навіть для вчителів він виявився цікавим та змістовним. Захід, скажу так, сленгом – бомба. Захід – бомба. Це урок мужності, справжній урок мужності, як я вже казав дітям, коли ми закінчили заняття. Пан Андрій дав такий урок, якому варто повчитися. Навіть вчителям. Вони планують і надалі проводити такі лекції на користь дітям та майбутньому нашої країни.
Переходимо на літній час. 25 березня українці переведуть годинники на годину вперед. Люди найважче переносять саме перехід на літній час, адже вставати треба на годину раніше. Тому починати адаптовуватися варто хоча б за тиждень. Аби легко перейти на літній час, лягайте спати щодня на 15 хвилин раніше, ніж напередодні. Забезпечте собі умови для засипання. Провітріть приміщення, засинайте в тиші і темряві та не користуйтеся гаджетами перед сном. Хорошими новинами за тиждень завершуємо, як завжди, наш п'ятничний випуск. Що приємного сталося за 5 робочих днів у Закарпатті, пропоную послухати. Здравствуйте. Подождите, мы вас догоним. Есть дети, есть внуки. Это разные счастья в жизни. Грей душу погода, вот весенняя уже, наконец-то. Пришла весна. Солнце светить уже добре, цього досить. Нема такого в мене, щоб особливо, щоб розповісти щось. Ну, кожен день одна та сама радість, діти, задоволення. Я поговорила зі своєю мамою. По душам вона мене зрозуміла і це було дуже класно. Я познайомилася з новими людьми, зміцнила дружбу з своїми найкращими друзями та просто провела гарний час у школі. Весна настала в загальному, все чудесно. Настрій появився, все квітне, зеленіє. За останній час мені тільки онуки зігрівати, більше нема чого зігрівати. Здесь віруси, всі мої вдома, домашні, слава Богу, здорові. Це найкраще событие. Хочеться обновку собі на весну, може це мені підніме настроєння, буде щось хороше. Нехай приємних подій у житті буде більше, залишайтесь першим кабельним і хай щастить.